Золоті бджоли. Михайло Слабошпицький. У нас новина. Дідусь завів бджіл. Дві маленькі хатки стоять за нашою великою хатою у садку. І я вже зранку біжу до них. Хатки називаються вуликами. Продеру очі, зирк у вікно. Сонячні промені так і стрибають по шибках. Зирк по хаті, їх повна хата. Отак вистрибом літають, наче ті бджоли. Тільки не гудуть. То на дзеркалі зблиснуть, то у відрі з водою, то на миснику, серед посуду. Якби не бджоли, сидів би і дивився. Біжу до бджіл. Гульк, а на порозі півень. Кукуріку здоровкається зі мною. Треба б йому нотацію прочитати, що знову водив курей у шкоду. Але він довго огризатиметься. Показуватиме, начебто не розуміє. Потім з ним побалакаю. Тільки й кажу півневі. Ніколи мені. Йду бджіл пасти. Він сердиться і гулькотить, мов би повен рот води набрав. Ото треба було в шкоду не ходити, так і кажу йому. Він образився і подибуляв до криниці. Ліг, очі заплющив. Треба кинути йому зерна, а то геть розсердиться. Кидаю зерна. Він згукує курей, а тут бджоли летять. Знову запізнився через цього півня. Бджоли полетіли пастися аж на гречку. Якби ж вони втрапили додому. Побіг би, пригнав би назад, але не знаю, де наші, а де чужі. Треба їх якось позначити. Сиджу біля вуликів. Дивлюся, як танцюють золоті бджоли на сонці. Дзвенять, раді-радісінькі, що тепло, що немає дощу, і що я сиджу біля них, ці нікуди не дінуться. Вони вулик стережуть. Якби ті не заблукали, дорога до гречки далека, може собаку завести? Хай пасе їх. По телевізору показували, як собаки овець пасуть. З бджолами собаці буде легше, їх вовки не крадуть. Скажу дідусеві про собаку. Сонце гріє, трава росте, я слухаю. Летять, летять, наче літаки, одна за одною. Ото, мабуть, напаслися. Сідають, залазять у вулик, щось кажуть тим, які вулик стерегли. Хваляться, яка добра гречка. Тепер ці спочивають, а ті летять. Біжу за ними і свищу, щоб не отбилася, яка в дорозі. А назустріч дід. Куди це ти летиш? Бджоли пасти. Бджоли пасти? Чомусь дивується. Треба собаку завести, то не буде мені мороки. І курей глядітиме, і бджоли пастиме. Кажу йому, бо скільки можна без собаки жити? Буде тобі собака, обіцяє. А бджоли вже полетіли,
і не видно, і не чутно їх. А мені знову потерпай, чи втраплять додому. Ідемо з дідом до вуликів. Він щось там порається. Смачний для тебе мед буде, каже дід. Такої гречки давно вже не родило. Бджоли діда не бояться. Сідають на білу бороду, прямо в рот заглядають. Що він скаже? А мене ще бояться, бо не звикли. Нічого, звикнуть. Шкода, що в мене борода не росте. Вони думали б, що я дід, і теж сідали б на бороду. О, знов летять! Вже напаслися і не заблукали. От розумні, як собаки розумні. Дід правильно їх вибрав. Прямо над хатою сонце. І вони вилітають, наче прямо з того сонця. Летять до вуликів, до нас. Гудуть, блищать проти сонця. Золоті в нас бджоли, кажу дідові. А золоті ж, погоджується, золоті.